коли людина йде оцим шляхом пізнання Бога, одні люди будуть пшеницею виявлені, а другі половою. А він каже, мені полова не потрібна. І коли людина покаялась, і відбулася метаноє, да, переміна думок, це теж видно, це не можна приховати. А сьогоднішню подію ще згадують як богоявлення, кажу. На сцену виходить Ісус Христос після того, коли ми останнє читаємо про нього, коли він загубився в храмі, коли йому було 12 років. Тоді ми нічого не читаємо, вже він виходить, коли йому сповнилось 30 років. Тому що 30 років в тій культурі вже могли слухати всі і сприймати дорослу людину, як того, хто, кого вже, скажімо, старші, і всі сприймають. В нас 18 років вважається, а там 30. І чому ще ми кажемо богоявлення? Справа в тому, що Іоанн, коли проповідував, він сказав такі слова. Іван від Іоанна, перший розділ, 29 вірш. На другий день видит Иоанн, идущего к нему Иисуса, и говорит, вот Агнец Божий, который берет на себя грех мира. Він сказав вперше людям, хто такий Ісус Христос, ось так на загал, хоча, можливо, і не вперше, ангели вперше сказали, мабуть, на полях Вифлеємських, да? Що нині народився Спаситель. Але тут уже, коли Ісус Христос виріс, і практично після цього уже він вийшов на служіння, Іоанн, як предтеча, як той, хто йшов, каже, я приготувати дорогу для нього. І ось, що він про нього сказав, да, такі пророчі слова, глибокі слова. Він сказав, це агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Для людей було зрозуміло ці слова чи ні? В них які асоціації? Вони приносили постійно жертву. В жертву ягня. Ягня для прощення гріхів. Тимчасового. Тому що це потрібно було повторювати знов і знов. Але зараз Іоанн представляє агнець Божий. Сам Бог зійшов на землю для того, щоб віддати своє життя за нас в жертву. Ми говорили в неділю про людську природу Ісуса Христа. Якраз вона потрібна була для того, щоб принести в жертву невинного. А щоб був невинний, потрібно, щоб він не мав Адамову природу, тому Бог дав свою природу безгрішну. Тому він проповідував і представив народу. Це агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Я не знаю, наскільки люди вникли в ці слова. Скоріше всього, що поверхні сприйняли, але ці слова залишаться для нас, щоб ми ще раз і ще раз переконались, хто такий є Ісус Христос. Він є той, хто, кого принесе в жертву за мій і твій гріх. Давайте прочитаємо Євангеліє від Луки, 3 розділ з 15 вірша і нижче. Когда же народ был в ожидании, и все помышляли в сердцах своих об Иоанне, не Христос ли он? Иоанн всем отвечал, я крещу вас водою, но идет сильнейший меня, у которого я не достоин развязать ремень обуви. Он будет крестить вас Духом Святым и огнем. Лопата его в руке его, и он очистит гумно свое, и соберет пшеницу в житницу свою, а солому сожжет огнем неугасимым. И так, такая частинка проповеди Иоанна. До речі, коли ми говоримо, повертаюсь до богоявлення, то коли Ісус Христос прийняв хрещення, брат Паша вже згадував, сам Бог засвідчив про нього теж і сказав, це син мій улюблений. Тобто це теж було ще одне підтвердження слів, які Іоанн говорив. Повертаємося до цього уривку. Людям стало цікаво, бо Ісуса Христа ждали. Ждали давно вже. І бачать, тут незвичайний чоловік. І, можливо, це він.
Але я б хотів звернути нашу увагу на ось ці слова, що йде той, хто сильніший мене, і він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. І він збере пшеницю в житницю свою, а солому спалить вогнем, який не можна загасити. Ви знаєте те, що тут пшениця і солома, і те, що буде хрестити Духом Святим і вогнем, воно має спільне, тому що це заданий контекст. Щоб ми зрозуміли, це треба і на те увагу звернути. Для того, щоб зрозуміти якийсь вираз, його потрібно в контексті побачити. Контекст – це те, що було сказано до і після, це більш ширша загальна картина. І так, Ісус Христос у свій час скаже, я побудую церкву мою, і ворота пекла не подолають її. І ви знаєте, що частинкою церкви можна стати як? Нероздільною частинкою церкви, коли людина кається в своїх гріхах, коли людина йде оцим шляхом пізнання Бога і доходить висновку, мені потрібно покаятись, кається в своїх гріхах, Господь поселяється в серці Духом Святим. Коли людина стає частинкою числа спасенних людей, Дух Святий охрещує її, охрещення, як ми вже казали, брат Паша, це занурення в щось. Водне хрещення у воду. Каже, буде хрестити Духом Святим і вогнем. Зверніть увагу, не в Дух Святий, а Духом Святим. Ким чим? Як засіб, Дух Святий це зробить і охрестить вас у церкву. Тіло, яким є церква. Умовно, церква як організм. Про це в Коринфян багато апостол Павло писав. Але до чого тут вогнем? Ну, ми читаємо далі, що буде пшениця і буде солома. Кажуть із питання. Ну, є така думка також, але контекст говорить про наступне. Контекст говорить про те, що одні люди будуть пшеницею виявлені, а другі – половою. А він каже, мені полова не потрібна. Вона просто згорить. Далі там вище було дерево, яке приносить плід. Хорошо, а яке не приносить, що він сказав? Зрубають і що? Вкинуть у вогонь. Тому будемо пам'ятати, кожен з нас, або кожна людина, яка живе на землі, вона або пізнає в своєму житті Бога і стане частинкою церкви, і в свій час її Господь Духом Святим поєднає у церкву число спасенних Богом людей, або ж людина просто буде в числі непотрібної полови в очах Божих. Непотрібної полови, яку Бог кине і охрестить вогнем в озері вогняному. Охрестить в розумінні, занурить в це. І ми багато читаємо про це, там буде плач і скрегіт зубів, де, як по-російськи, червні умирають і... Огонь не гасне, так? Так, і вогонь не гасне. Про що це говориться? Про те місце, коли Господь скаже «досить». Одні скажуть, це прийшов наш Господь, а інші скажуть, настав кінець світу. Нам, звичайно, не потрібно боятися кінця світу, нам потрібно чекати Господа, але будемо пам'ятати і іншим теж розповідати. В нас є дві участі. Або ж ми приймемо Господа в своє серце і будемо жити з Господом і тут, і в вічності, в числі спасених людей, або ми будемо половою, яку одвіють і спалять. Тому тут таку загальну пророчу картину він сказав, що це буде робити хто? Ісус Христос. Той, який йде, каже, ззаду мене, я недостойний розв'язати взуття його. Це робили раби. Він каже, ну я навіть цього недостойний зробити. Тому що він знав, хто ззаду нього, що то агнець Божий. Сьогодні проповідується Слово Боже. І будемо пам'ятати, що вся суть в тому,
Якщо уявити нас як дерево, яке ти дерево? Дерево, яке приносить плід для Господа. Ми ростемо в Божому саду. Чи дерево, яке не приносить плід, яке просто треба зрубати і викинути? Якщо уявити те, що каже далі в цьому уривку, він порівнює нас пшеницею з соломою. І он очистить гумно своє, і собере пшеницю в житницю свою. Тобто приготує місце для пшениці, збере врожай, а солому спалить вогнем, який не можна погасити. Був час, коли Бог уже не витримав і спалив Содом і Гоморру. Був час, коли не витримав і затопив світ. Прийде час, коли Господь не буде вже затоплювати. Він сказав, цього не буде більше робити. А от те, що сказав спалить, то спалить. Був час, коли люди сміялись. Ха, спалить. Як це камінь спалить? Як це ще щось спалить? Но сьогодні люди знають, горить. І камінь горить. Все. Все горить. Та навіть на Донбасі застосовували таку зброю, що все горить. Тому сьогодні вже не треба переконувати, що вже на нашій планеті люди скільки зброї зібрали, що планету може вже декілька раз спалити. От якщо б зірвати, то все вже давно б згоріло. Більше того, під нами така температура в ядрі землі, що хватить точно все спалити. І тут нещасний з вулкана пішов це, як це, попіл. Попіл тільки. І вже паралізувало і Європу, і все на світі паралізувало. Тільки попіл пішов. А що якби так конкретно? А сонечко, яка там температура над нами. Ви знаєте, для Бога абсолютно не проблема. Хай Господь благословить нас, щоб ми не просто тремтіли, щоб там знизу чи зверху нас не нагріло сильно. А просто хай це нам допоможе пам'ятати, Господь любить нас. І Він прийшов для того, щоб ми не згоріли, а пішли з Ним у вічність. І Він послав Духа Святого для того, щоб ми всі духовно об'єднані в одну сім'ю були. А це може зробити тільки Господь, тільки Дух Святий. Послати самим різним людям, послати одинакові бажання, послати одинакове розуміння. І це може тільки Господь. Останній вірш, і ми будемо молитись. Іоанн чудові слова сказав, я б хотів, щоб ми звернули на них увагу, Євангелія від Іоанна 3 розділ, 30 вірш. Вивчіть на пам'ять цей вірш, я пообіцяю, що ви це зробите. Він дуже короткий. Ну, дуже важливий. 3.30. Бачите, легко запам'ятати. Іоанна 3.30. Йому должно расти, а мені умалятися. Йому потрібно рости, а мені маліти по-українськи. Або умалятись. Ви знаєте, що в нашому житті Господь повинен займати правильне місце. І тоді все стає на свої місця, коли він на правильному місці. Ну коли він не на правильному місці, все не на місці. Все зрушилось. Нема гармонії. Тому йому, щоб він був на місці своєму, потрібно бути на найпершому місці. Більше того, Іоанн каже, йому треба рости. Мені ж, на відміну від нього, маліти. Моє его. Мої різні, все моє, щоб маліло, а все його, щоб зростало. У мене питання, що я роблю, чи що ти робиш для того, щоб він зростав, а ти умалявся? Що я роблю для цього? Може, я хочу більше служити Господу? Може, я хочу більше з ним спілкуватись? Може, я хочу більше служити іншим людям, знаючи, що я цим служу йому? Можливо, я хочу більше Слово Боже вивчати? Я конкретні кроки роблю. Він росте. Я духовно росту. Він в мені зростає. А от себе і свої гріховні пристрасті, і свої бажання, і свої багато того, що наше его просить у нас і домінує часто, от його треба умаляти.
Хай Господь благословить нас в цьому, щоб так, як сказав Іван, щоб Він нас в нас завжди зростав. І це в житті видно. Коли Господь на першому місці, це в житті видно. І коли людина покаялась, і відбулася ця метаноє, да, переміна думок, це теж видно. Це не можна приховати. Це світло не можна приховати. Його видно. І так хай благословить Господь нас, щоб ми Він в нас зростав, а ми маліли, умалялись. І будемо також пам'ятати, що Ісус Христос – це та особистість, хто прийшов на землю для того, щоб відкрити нам двері у вічність. І для того, щоб утворити після церкву. І для того, щоб прийти вдруге і зібрати врожай. І Господь скоро прийде. Світ весь зараз кипить, просто кипить. Все, подивіться, що робиться. В усіх країнах просто жах. І все неспокійне, тому що останній час прийде Господь і буде велика така мірова жатва. Питання, хто ти будеш в цій жатві? Ким ти будеш? Задайте собі питання. Якщо нема впевненості, потурбуйтесь сьогодні, прямо зараз, щоб ви були в числі пшениці, в числі спасенних, тих, хто охрещений Духом Святим в тіло Господнє, яке є церква. Бо Господь прийде чого? За своїми. За своїми прийде. Чи є ти Божий? Чи можете сказати, я Божий? Я вірую в Нього. Він у моєму серці. Тому хай Господь благословить вас жити без страху. Щоб не сталося, ми Божі, якщо ви маєте Ісуса Христа в серці своєму.